малята, дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Цвіте, горить, красується ялинка лісова. Стрибає сірий зайнька і пісеньку співа. Ялинка, ялинка у лісі росла. Ти щастя і радість усім принесла. Повторюємо ще раз. Цвіте, горить, красується ялинка лісова. Стрибає сірий зайнька і пісеньку співа. Ялинка, ялинка у лісі росла. Ти щастя і радість усім принесла. Сподіваюсь, що всі справились з цим завданням.